Серійні вбивства у Кривому Розі. У дворі приватного будинку поліція знайшла 5 трупів. Убивць затримали. Один із них перебував у міжнародному розшуку. Хто жертви та що сталося? Усі деталі в сюжеті Олени Мандалюк. Масові вбивства відбувались у цьому непримітному будинку на околиці Кривого Рогу. Тут усе подвір'я перекопали слідчі. Знайшли тіла 4 чоловіків та жінки. Наймолодшій жертві 29 років. Улітку батько повідомив у поліцію про зникнення сина. Тиждень тому знайшли тіло зниклого і можливого вбивцю. Розпочавши негласні слідчо-розшукові дії, ми вийшли на ймовірного підозрюваного у скоєнні вбивства. Цей чоловік затриманий, він є громадянином іншої держави. Убивцею виявився росіянин. Він перебував у міжнародному розшуку. Його звинувачували у скоєнні серії тяжких злочинів на території Російської Федерації. Останнім часом проживав у товариша в Кривому Розі. Друга також затримали як спільника. Сусіди кажуть, живе тут з півроку, має кримінальне минуле. За ґратами провів 30 років. Що знаю, що у нього не одна ходка за плечами. От і все. То, що були п'янки там такі, я так кажу йому. За інформацією поліції, вбивства розпочалися навесні цього року. Саме тоді тут і оселився затриманий. Сусідів історія шокувала. Кажуть, як пиячили, чули. Але навіть подумати не могли, що за парканом масово вбивають людей. Я нічого не слышав. Ніяких шумов, ніяких криків. Тому я не знаю. Тіло зниклого сина батько впізнав, решта 4 жертви теж ідентифіковані, але їхні особи не розголошують, поки всіх не впізнали родичі. Попередньо всі загиблі були або задушені, або вбиті ударом по голові битою. Попередньо все це відбувалось під час вживання алкогольних напоїв на ґрунті, виникли конфліктів і після вже вбивства з метою уникнення покарання вони ховали тіла на городі. Обох підозрюваних 29-річного росіянина та 65-річного жителя Кривого Рогу затримано. Зараз вони в слідчому ізоляторі. Поліція відкрила кримінальне провадження за статтею «Умисне вбивство». Максимальне покарання – довічне ув'язнення. Олена Мандалюк, Іван Біленко. Подробиці. Телеканал «Інтер». Дніпропетровська область.